Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Міні Трактори з Мотоблока. Мартеновський цех працює. Ось навіски, які ми виготовляємо. Яка кількість, бокові тяги з центральними гвинтами. Частина навісок на швеллери. Задня прицепна сірга чи перехідна сірга під палець. І навіски, кріплення яких йде на 20-й плиті. Ось 20-та плита товщиною. Що реалізовано на наших навісках? Значить, нижні щоки 12 мм. На плиті стоять теж щоки по 12 мм. Тут 8 мм на центральній гвинта, де кріпиться. Тут все по 12 мм. На прицепній сірзі так само реалізовано, що бокові кріплення 8 мм і центральне тут кріплення теж 8 мм. Ось такі навіски, розтяжки регульовані з двох сторін, пальці і кріплення під стяжки. Нижні, щоб стягували бокові плани. Кого цікаве замовлення, телефон залишу у підписі. Телефонуйте, дзвоніть, пишіть, приїжджайте, купуйте. Всім дякую за увагу. Чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.